«Праліс-фест» – міжнародний екоетнофестиваль вже третій рік поспіль організовують на стику трьох кордонів – українського, словацького та польського – у селі Стужиця на Великоберезнянщині. Протягом двох днів – 27 та 28 липня – для відвідувачів заходу розгорнули ярмаркове містечко з традиційними закарпатськими сувенірами, художніми здобутками митців краю та смаколиками. Також підготували насичену розважальну програму. Проте основна мета фесту – привернути увагу до збереження навколишнього середовища краю, зокрема пралісів, які включені до світової спадщини ЮНЕСКО, а також популяризація природних, історичних та культурних об'єктів природно-заповідного фонду. Подобається те, що все досить природньо, тобто поєднується і природа, і людина, і всі досить такі веселі, радісні і доброзичливі. Ця ідея дуже подобається, тому що ліс – це також частина нашої планети, і ми є частиною цієї планети, і ми повинні, як то кажуть, жити радісно і гармонічно. Локацію обрали не випадково, адже у самому серці Карпат на території Ужанського національного природного парку є чим здивувати гостей. Атмосфера така українська, все про український народ, вишиванки, танці, пісні. Карпати дуже красиві гори, тому їх треба зберігати для України. Хочу, щоб наша природа зберігалась, тому що втрачати її не класно. Дуже добре, ми якраз говоримо про розвиток туризму, розвиток взагалі, щоб тут якби мальовничий той край. Він дійсно, його треба тут підтримувати. Перш за все, це два найстаріші в Україні дуби – дідо-дуб і дуб-чемпіон. Їм по 1200 та 1300 років відповідно. Залишилися унікальні букові праліси. Це праліси, які зі створення, напевно, землі їх не торкнулася ніяка господарська діяльність. Є гора Кремінець, кілька кілометрів звідси, де стикаються три кордони – український, словацький і польський. Тут недалеко кілька кілометрів найбільший в Європі метеорит за всю історію упав. Княгиня, це він десь 500 кілограмів у 1866 році. Це ж така дуже потужна, перспективна туристична містина. Тут недалеко є Ужоцька церква, вона теж на території Ужанського національного парку. Це одна з двох церков закарпатських, яка віднесена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. На цій території проживають етнічні групи лемків і бойків. Також ми підтримуємо їхню культуру, їхній побут і їхню спадщину, тобто нашу спадщину. Також цей фестиваль підтримує розвиток транскордонного співробітництва, міжнародних зв'язків, комунікації між громадами по три сторони кордонів, тому що фактично на території парку сходяться кордони трьох країн – України, Словаччини і Польщі. Урочисте відкриття фесту не оминули і представники різних рівнів влади Закарпаття, гості з країн-сусідок – Словаччини та Польщі. Прийміть поздравлення від Національного парку Полоніни, від парку Темного неба Полоніни і від астрономічної обсерваторії на Колонійському перевалі. Нас розділяє границя, але є щось, що нас єднає, де границі немає. Це прекрасне зірне небо над Карпатами. Це ще одна унікальність, яка увеличує цінність Карпат. Ми за те, щоб комунікація продовжалася. Для цього потрібно, щоб ми зробили більше переходів. То давайте ж збережемо унікальну природу для наших нащадків, щоб через сотні років вона радувала людей, як зараз. Представники обласної влади обіцяли підтримку, окрім еко- та етнонапрямку, і розвитку туризму, розбудову інфраструктури, зокрема доріг, відкриття пунктів пропуску та приваблення інвесторів. Еко-етнофестиваль матиме продовження і наступного року.